жорстоко гвалтував жінок, а його відпускають додому. Що сказала зухвала грабіжниця після нападу на дитину та історія про те, як після смерті можна допомогти іншим. Це чергова частина. Я Ліляна Лапка, і ми починаємо. Його жертвами стали щонайменше 6 жінок, а тепер він вдома. Серійного гвалтівника суд випустив з-під варти. Хто вбив донора, який врятував 4 життя? Поліція затримала підозрюваного в убивстві Назарія Тополюка. Та захист від педофілів. У рівненських школах почали встановлювати камери відеонагляду. Він жорстоко зґвалтував та намагався зґвалтувати щонайменше 6 жінок. Вони його опізнали, але суд відпустив додому. У Рівному серійний гвалтівник, відсидівши лише 1,5 роки в СІЗО, вийшов з-під варти. Жертви гвалтівника тепер бояться помсти, адже їх адреси кривднику добре відомі. Чому ж маньяк-збоченець, проти якого є всі докази, замість загратованої камери опинився вдома та ще й без електронного браслета? Про це далі в черговій частині. Рівненський гідропарк. Тут і вдень людей небагато, не кажучи вже про вечір або ніч. І саме тут протягом 6 років безкарно нападали та гвалтували жінок. Спершу здавалося, що ці випадки нічого не об'єднує. Та згодом слідчі зрозуміли, що в Рівному з'явився серійний гвалтівник зі всіма задатками маніяка. Я його чітко пам'ятаю. Це високий чоловік під десь 1,90 м зростом. У нього таке плеске обличчя, сіро-блакитні вицвівші очі, кущисті брови, тонкі губи. Я його не запам'ятала просто назавжди. На своє жахливе полювання маніяк виходив, коли стемніє. І завжди діяв за однією схемою. Ховався в кущах, чекав на жертву, яка обов'язково має бути сама, а коли навколо нікого не було, підступно нападав ззаду. Саме так сталося з Ольгою. У листопаді 2013-го їй було 30, і вона, можливо, стала першою жертвою гвалтівника з гідропарку. Для мене це була велика травма. Я дуже боялася ходити по вулицях 5 років. Взагалі в мене в життя воно пішло якось шкереберть через те, що я просто почала боятися. Не просто жити, я почала боятися, в тому числі, чоловіків. Злякатися і справді було чого. Кремезний чоловік Ольгу душив, вбив та вперто тягнув у кущі. І, напевно, зґвалтував би, якби не випадковість. Поруч проїжджав велосипедист. Нападник злякався та втік. Тоді його затримати не вдалося. А вже через 2 роки із маніяком з гідропарку зустрілася Анна, тоді студентка 4-го курсу. Цей гвалтівник напав на мене зі спини, він мене бив по обличчю дуже сильно і по тілу. Тобто кулаками, ногами, я втратила свідомість, вернулася в свідомість тільки завдяки тому, що він мене бив. І я розуміла, що він мене зґвалтує в будь-якому випадку. Коли Аню вже майже непритомну тягнули в кущі, вона з останніх сил закричала. Її почув випадковий перехожий і тим самим врятував дівчину від наруги. Однак так пощастило не всім. Кількох жінок маніяк не лише побив, а й жорстоко зґвалтував. Можливо, його не спіймали би і досі, але в серпні 2019-го він напав на свою сусідку. Та його опізнала, підозрюваного затримали, і це виявився той самий маньяк з гідропарку, якого поліція шукала скільки років. Його звинуватили в зґвалтуваннях та замахах на зґвалтування 6 жінок. Було проведено ряд експертиз ДНК, було зібрано інші технічні дані, дані з відеокамер і так далі. Ми не будемо розказувати про весь комплекс доказів, однак на досудовому слідстві спільно з процесуальними керівниками ми вважали і вважаємо на даний час їх допустимими і достатніми для того, щоб дана особа була належним чином притягнута до кримінальної відповідальності. Серійним гвалтівником виявився зразковий сім'янин. Юрію зараз 32, він одружений та виховує дитину. І жодних проблем із законом досі не мав. Але саме в ньому жертви жорстоких нападів та зґвалтувань впізнали свого кривдника. Це людина, яка раніше не підозрювалася ні в яких злочинах. Він дуже тихий, спокійний, такий, в нього хороші характеристики. Але ця людина скоювала такі злочини. В мене страх, що він знає, де я живу, він знає, як мене звати. І він може прийти, умовно кажучи, якщо його випустять через рік, через два, перші люди, яким він почне мститися, це будуть ті жінки, які написали на нього заяви. От тільки помститися своїм жертвам, які не злякалися про нього розповісти, Юрій може не через рік або два, а вже зараз. Бо ж справа в суді вже рік, але навіть підготовче засідання досі не відбулося. І якщо раніше підсудний хоча б сидів за ґратами СІЗО, то нещодавно його відпустили додому.
Клопотання прокурор подавав про продовження застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою строком на 2 місяці. Однак суддею те клопотання було незадоволене, задоволене клопотання захисника, у зв'язку з чим було обрано більш м'який запобіжний захід у виді домашнього арешту. Рішення суду приголомшило всіх, хто став жертвами маньяка з гідропарку, бо ж ухвалило його, не спитавши потерпілих, а на підсудного навіть не вчепили електронний браслет, який гарантує, що з-під домашнього арешту той не втече. Чому обурені ухвалою? Тому що дана ухвала навіть не передбачає застосування електронного засобу стеження, тобто електронного браслету. А тепер увага! З-під варти серійного гвалтівника випустила жінка – суддя Оксана Крижова. Ми спробували з'ясувати мотиви такого рішення, але від коментарів представниця Феміди відмовилась. Я повідомив помічника, так, по вашому питанню. І що сказала? Помічник? Коментарів надавати не буде. Своєї вини підсудний, попри всі докази та свідчення потерпілих, так і не визнав. Не вірять в його винуватість рідні, але від коментарів вони також відмовляються. Ми не будемо спілкуватися. Наступне засідання в цій справі заплановано на кінець лютого. Жертви гвалтівника вже заявили, що вимагатимуть, аби їх кривдника знову відправили в СІЗО. Підтримати їх обіцяє і прокурор, адже підсудний може впливати на свідків та потерпілих. І не виключено, спробує уникнути кримінальної відповідальності. Бо ж якщо його визнають винним, сісти за грати гвалтівник з гідропарку може аж на 10 років. Розбійник у 18 років, юнак, який з інтервалом у кілька днів нападав на кредитну спілку, пішов під суд. Йому загрожує до 12 років за ґратами. Два розбійні напади сколихнули Рівне наприкінці листопада. З різницею у 4 дні 18-річний юнак нападав на кредитну спілку в самому центрі міста. Перший візит скінчився ножовим пораненням касирки, але сам грабіжник швидко втік, не забравши нічого. Та невдовзі повернувся знову. І з другої спроби його здобиччю стали 10 тисяч гривень. Аби знайти підозрюваного, поліції знадобилось кілька тижнів. Награбовані гроші хлопець уже встиг витратити, погасив кредитну заборгованість та купив свої дівчині квіти. Як пояснив, що його спонукало, це те, що він не в одній кредитній установі брав кошти, набігали дуже великі проценти. Ті кошти, які він забрав, він використав для погашення боргів саме в кредитних установах нашого міста. Біс поплутав. Так виправдовувалась жінка, яка зухвало пограбувала дитину просто в центрі Рівного. Зловмисниця простежила за 8-річним школярем, і коли той уже заходив до під'їзду, підступно напала ззаду. Переляканого хлопчика вона силою затягнула за будинок, відібравши в нього 70 гривень. Зухвале пограбування потрапило на камери відеонагляду, а підозрювану в нападі поліція затримала вже за кілька днів. Що ж розповіла жінка, яка напала на беззахисну дитину? Про це вже за мить у сюжеті. Рівне 7 вечора. 8-річний школяр з магазину повертається додому. Аж раптом біля під'їзду на дитину нападає незнайомка в капюшоні. Затискає рот рукою та силоміць стягне за будинок. Хлопчина намагається пручатись, але доросла жінка сильніша. Вона забирає в дитини кілька десятків гривень та відпускає. А перед тим, як втекти, ще й залякує. Жінка, підійшовши до дитини віком 8 років, прикрила її ладонею рот і відвела в сторону і забрала грошові кошти в сумі 70 гривень. Цей зухвалий злочин стався просто в центрі міста. Вже за кілька днів поліцейським вдалося вийти на слід грабіжниці. Їй 33. Лише нещодавно вона вийшла з в'язниці. Дана громадянка неодноразово судима за аналогічні злочини. Проведеними пошуковими заходами працівниками карного розшуку Рівненського районного управління було встановлено, що дана громадянка є жителькою міста Рівне. Затримали жінку в орендованій квартирі. У скоєному вона зізналась одразу. Каже, стежила за хлопчиком від крамниці. Спершу хотіла вкрасти телефон, а коли з'ясувала, що він вдома, забрала, що було. Він біг до будинку. Я побігла за ним, затулила рота рукою, попросила в його мобільний телефон, він сказав, що немає, я в нього забрала 60 гривень. Ну, я цього не хотіла взагалі,
біс попутав, чи що, я не знаю. На щастя, із хлопчиком усе гаразд. Жодних травм він не отримав, але перелякався не на жарт. Зараз може бути як наслідок того, що батьки почнуть казати, боятися, що дітей не випускати, ви їх від цього не вбережете. Ми мусимо просто навчити дітей і дорослих мати якісь правила безпеки, які ми можемо керуватися. Тому що, ну, і не акцентуйте, власне, не варто акцентувати на цьому надмірної уваги, що ти ж туди не ходи або те не роби, бо в дітей це підвищує ще більший інтерес. Кривдниця дитини вже в статусі підозрюваної. За напад та пограбування школяра вона ризикує знову потрапити до в'язниці. Можливо, аж на 6 років. Він щотижня отримував чималі хабарі, а тепер ризикує аж на 10 років загриміти за грати. У Рівному затримали посадовця Державного агентства рибного господарства, який закривав очі на незаконний вилов раків. Щотижня рибалки-браконьєри заносили чиновнику тисячі гривень подяки, а він банально не помічав, як на Рівненщині похижацькі знищують раків, вилов яких заборонений до кінця березня. Кошти посадовець отримував через посередника, а зберігав у власному кабінеті. Там його і затримали. Операцію провели Державне бюро розслідувань, прокуратура та поліція. Підозрюваного вже відсторонили від посади, а суд обрав запобіжний захід. На даний час слідчі дії тривають. Посадовця і посередника було затримано в порядку статті 208 КПК України. Даним підозрюваним особам було обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, з яким прокуратура не погоджується, і дане рішення було оскаржено в апеляційному суді. Його вбили, а він навіть після смерті зміг врятувати 4 життя. Назарія Тополюка з Рівного знайшли посеред вулиці з проломленою головою. Він ще був живим, його доправили до лікарні, але повернути чоловіка до повноцінного життя було вже неможливо. Медики зафіксували смерть мозку. А далі сталося те, з чого варто брати приклад. Рідні Назара погодились на те, аби він посмертно став донором. Його серце, нирки та печінку пересадили іншими. Тепер ці люди отримали шанс на повноцінне життя. Неймовірна історія про жертовність. Далі в черговій частині. Назарія Тополюка востаннє живим рідні бачили 15 грудня. А вже наступного дня чоловіка знайшли непритомним біля Рівненської міської лікарні. У нього була проломлена голова. Він ще дихав, але отямитися не зміг би вже ніколи, бо ж мозок помер. В стані переохолодження, в край важкому стані, в клінічно глибокій комі, був госпіталізований в нейрореанімаційне відділення. Віта – сестра Назара. Коли з братом сталася біда, вона була на заробітках у Польщі, але вже наступного дня примчала до Рівного. Нам врачі пояснили надтяжкий стан, що мого брата вже смерть мозку. Тобто вже як мого братика, як такого не було. Надія, що можливо можна врятувати, можливо, що можна щось зробити, можливо, він відкриє очки і буде жити, але цього там вже Назарія, мого братика, не було. Тобто найважче було повірити в те, що вже мого брата немає. Брат, каже, Віта був приреченим, але його смерть не була даремною, бо ж рідні погодилися, аби він став донором. Його серце, дві нирки та печінку пересадили іншим, і ці люди отримали шанс на повноцінне життя. Є найважливіше – врятувати життя людей. Вищої жертовності, як нам пояснив отець, не може бути. Подарувати життя іншим людям. Серце Назара тепер б'ється в грудях чоловіка, якому лікарі не давали жодних шансів. У нього була гостра серцева недостатність, і без пересадки він міг померти будь-якої миті. Він захворів, в нього була дистилаційна кардіоміопатія, в нього збільшувалося серце. А з часом ще забилися 4 коронарні судини, і серце не живилося кров'ю, воно в нього фактично працювало там десь, певно, на відсотків 20. Серце пересаджувалось у нас пацієнту, який мав ішемічну кардіоміопатію, низьку фракцію викида, тобто термінальну форму, термінальну стадію серцевої недостатності. І без пересадки практично ця людина не вижила. Усі, кому пересадили органи Назара, зараз почуваються значно краще і будуть жити. А поліція тим часом затримала того, хто позбавив життя їх рятівника. Це росіянин. Останні 20 років він мешкав у Рівному.
Підозрюваного поліція шукала півтора місяці. Затримати ж його вдалося під час спецоперації проти наркоторговців. Він саме йшов за черговою дозою метамфетаміну, але там на нього вже чекали оперативники. Отримано від нього свідчення, які є визнавальними на сьогоднішній, він визнає свою вину, дає покази з приводу механізму нанесених тілесних ушкоджень. У поліції кажуть, це був раптовий конфлікт і лише один удар. Назар впав та вдарився головою об асфальт. Його кривдника суд на два місяці відправив у СІЗО без права внесення застави. Поки що підозрюваному інкримінують вбивство з необережності. Максимальне покарання за що – 5 років в'язниці. Та, можливо, справу ще перекваліфікують на навмисне вбивство. Якщо слідчі знайдуть докази, що росіянин мав на меті вбити Назара, сісти до в'язниці кривдник донора може аж на 15 років. За школярами тепер стежитимуть. У рівненських школах почали встановлювати камери відеонагляду. Кажуть, це заради безпеки самих дітей. Адже хто зна, хто той незнайомець, який безперешкодно заходить на територію навчального закладу. Перші камери вже з'явились в 13-й школі Рівного. Доступ до них матимуть три людини – директор, охоронець та черговий. Вони зможуть стежити, хто заходить всередину, і за найменшої підозри одразу зупиняти незнайомців, аби з'ясувати, хто вони і навіщо прийшли. Камери, їх було 5 перших камер за рахунок батьків. Тобто ми погодились з піклувальною радою, що хочемо саме убезпечити перебування наших дітей, погодилися. І перші камери 5 були встановлені на всі входи-виходи і в хол нашої школи. Вже багато шкіл починає вводити камери, тому що це дуже зручно. І, по крайній мірі, ми можемо відстежити перебування чужих людей на території. Відеонагляд поки що працює лише в третині рівненських шкіл, але в планах встановити камери у всіх навчальних закладах. Передумовою цьому став шокуючий випадок у листопаді минулого року. Тоді у Рівному просто на території школи зґвалтували 10-річну дівчинку. Тож зараз освітяни активно взялись за посилення безпеки школярів, аби такі злочини більше ніколи не повторились. Бережіть себе та своїх дітей, бо ж вони найцінніше. Тоді обов'язково побачимось за тиждень. У черговій частині. Бувайте!